У Дніпропетровську джип з міліціонерами потрапив в масштабну аварію. П'ятеро людей в лікарні. ДТП сталося напередодні ввечері на проспекті Правди. Правоохоронці, не чекаючи на остаточні висновки автоекспертиз, заявили, що водій-міліціонер був тверезий, швидкісний режим не порушував. А аварійну ситуацію створив водій легковика, якого вже оголосили у розшук. Щоправда, прикмети підозрюваного автомобіля вдаї назвати не змогли. Кульбіт міліцейської машини потрапив в об'єктив відеореєстратора одного з учасників дорожнього руху. УАЗ з правого ряду раптово повертає ліворуч, на зустрічній смузі врізається у три машини і приземлюється на «Жигулі». П'ятеро постраждалих у лікарні. Стан здоров'я трьох – середньої важкості, четвертого – задовільний. Одну людину в важкому стані доправили прямо в реанімацію. Чоловіка терміново прооперували. Восполнена кровопотеря, удалена селезенка, дренірована плевральна площа з обох сторон. Травма тяжка. В настоящее время угрози для жизни, прямої угрози для жизни нет. Водій патрульної машини проту мить майже нічого не пам'ятає, окрім швидкості, з якою рухався, і автівки, що раптово вискочила. Журналістам каже, розповів те саме, що й слідчим. 100% седан білий, який не пам'ятаю, він вилетів так швидко, 50-60 максимум, 50 десь ми їхали, скільки по правді їздять. Патрульна машина рухалась на великій швидкості, розповідає свідок аварії. Андрій Ращепкін стояв на тротуарі, коли це все сталося. Він один з перших кинувся рятувати людей, які застрягли у розбитих машинах. А загадковий білий седан чоловік не пригадує. УАЗик летів на великій швидкості. Просто він йшов як би між першою полосою і другою. І виходило, що препятствує цей автобус. Білої машини я не бачив. Я іменно на нього дивився, що він був один. Один на трасі. Попередньо водії-учасники ДТП були тверезі. Міліція вже почала розшукувати невідомий седан. Цю інформацію підтвердили в обласному управлінні ДАІ. Щоправда, окрім кольору, інші прикмети машини не повідомили. Примети білого автомобіля не замітили? Не знаємо ми. Нам, так же, як і вам сказали, є білий автомобіль, білого цвіту. Який ми виясняємо? Проводиться слідство дійсно. Я не можу коментувати. Відомості за даним фактом внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Попередня кваліфікація кримінального правопорушення – частина 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило потерпілому середньої тяжкості тілесне ушкодження. Процесуальне керівництво у кримінальному провадженні здійснюється прокуратурою Дніпропетровська. Євген Коптєв, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.